Західна Україна, згідно інфографіки, наразі найменше економить електроенергію. А Закарпатська область взагалі збільшила обсяги її споживання на 5%. Хоча президент України Володимир Зеленський неодноразово нагадував про те, що українцям зараз слід дуже свідомо споживати електрику. А також закликав мерів слідкувати, щоб енергія не витрачалася даремно. Ну і сьогодні, і надалі, як і раніше, потрібно дуже свідомо споживати електрику. Будь ласка, не забувайте обмежувати використання непотрібної та енергозатратної техніки. Окремо хочу звернутися до очільників громад і мерів наших міст. Будь ласка, слідкуйте, щоб енергія не витрачалась даремно. Цей час точно не час для яскравих вітрин і вивісок. Потрібно дуже бережливо ставитись до енергоспоживання в публічному просторі. Очевидно, Мукачівській мерії заклик президента не указ. У період режиму тотальної економії електроенергії у місті продовжують світитися вивіски магазинів, вітрини та інші об'єкти, які споживають чималу кількість електроенергії. А прикладом для всіх слугує Мукачівська ратуша, яка в темну пору доби сяє, мов новорічна ялинка. А от містяни віднеслись до прохання президента значно відповідальніше. Кажуть, економлять заради благої мети, прагнуть допомогти Україні швидше відбудуватися. Рахунок освітлення в Мукачеві громадяни дуже відповідально до цього віднеслися, оскільки світло вимикається, також дуже багато хто вийшов на LED-освітлення, яке є в рази економніше. Треба економити? Звісно, економити, щоб підтримати державу. Я сама теж економлю, не включаю. Дивлюся телевізор, світло не включаю. Як у шитки, так і я. Як у шитки виключаю, та мені треба виключати. Та зусиль добросовісних побутових споживачів електроенергії, на жаль, замало, щоб допомогти цілій мережі. Голова «Укренерго» Володимир Кудрицький повідомив, що населення України добровільно скоротило споживання електроенергії максимум на 10%. Цього недостатньо, щоб не запроваджувати віялові відключення. В принципі, то, що виключають, економить енергію, то добре, але людей не видно, машини людей не бачать на тротуарах. Це дуже небезпечно для руху, дуже може статися аварія. Не виключаю заклади, да, це проблема. Нагадуємо, що підприємцям варто відключати вивіски та інші елементи, які споживають електроенергію. Адже від кожного міста і району України залежить стабільність роботи енергетики всієї держави. Обмежувати роботу техніки, яка споживає багато електрики, зараз необхідно, особливо в години пікового споживання – вранці та увечері.